Доброго дня. На каналі «Поділля Центр» випуск обласних новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. 163 тисячі гривень коштував пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який сьогодні відкрили в Летичеві. Про це повідомив селищний голова Ігор Тисячний. На урочистостях з нагоди відкриття пам'ятника в райцентрі Летичів побувала й наша знімальна група. В день 33-ї річниці пам'яті Чорнобильської катастрофи покладанням квітів та хвилиною мовчання відбулося відкриття пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Летичеві. Старшокласниця Летичівського навчально-виховного комплексу номер 1 Анна Цвяк розповідає, про катастрофу дізналася з уроків історії. Це була дуже велика трагедія, про яку знають не тільки наші люди з СРСР, тогочасно, але й стало відомо на весь світ. З нашого району було понад 100 людей. 33 роки Летичівська громада чекала на появу пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, місце для стели в центрі селища виділили минулого року, а обрали його самі ліквідатори. Сьогодні нарешті наш район спромігся побудувати і відкрити пам'ятник ліквідаторам страшної Чорнобильської трагедії. Ми дуже раді з цього і раді дуже наші ліквідатори, тому що вони завжди казали, а чому немає пам'ятника для нас? Нам проект самого пам'ятника подарував меценат з Бердичем, ми їздили на них, бо тут важко було його підігнати під таку велику стіну. Молебень заполеглих ліквідаторів відправив благочинний Православної церкви України Летичівського району Андрій Смикола, після чого освятив пам'ятник. На захід завітали 250 чоловік, серед них місцеві ліквідатори. Зокрема, Василь Гончар, який на момент катастрофи служив у лавах армії та мав неповних 19 років. Пригадую, у зоні Чорнобиля був з 8 до 29 травня і відразу знав, куди і навіщо їде. Воно постійно згадується. А саме згадується те, що дали респіратори, і поки до поста доїдеш, вони вже були жовті. Тобто ми сутки ходили без респіраторів. Там ми займалися охороною громадського порядку на території 30-кілометрової зони. Тобто в всіх селах від злодіїв, від крадіїв, від мародерів, як вони тоді називалися. За словами голови Летичівської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктора Ніколайчука, на момент ліквідації працював дільничим інспектором Летичівського райвідділу внутрішніх справ. Потрапив до Прип'яті 26 червня, де пробув місяць. Десь 6 вечора позвонив дежурний. Сказав, Віктор Іванович, збирай речі і в командировку на Київ, в розпорядження Київського розпілкова. Виконували, охорону громадського порядку во всіх сферах. Загалом у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи з Летичівського району взяли участь понад сотню людей. В цілому в області налічується 8 тисяч людей зі статусом чорнобильця. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». На Хмельниччині затримали інженера лісгоспу за фактом отримання неправомірної вигоди. Про це повідомила керівник Центру зв'язків з громадськістю та ЗМІ головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За даними досудового слідства, провідний інженер державного підприємства «Славутське лісове господарство» замість скласти адмінпротокол та стягнути з особи компенсацію 36 тисяч гривень за порубані дерева, запропонував домовитися. Посадовець вимагав та отримав 4 тисячі гривень за непритягнення особи до адміністративної відповідальності. Наразі ведуться слідчі дії в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення підозри в одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Це частина 3 статті 386 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Під час ремонту школи в Білогір'ї виявили факт розтрати 380 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Старокостянтинівської місцевої прокуратури Ігор Барахтенко. За його словами, місцевою прокуратурою спільно з працівниками управління захисту економіки виявлено розтрату бюджетних коштів, виділених на реконструкцію системи опалення місцевої школи. У кошторисній документації задекларовані обсяги робіт не відповідали актам виконаних робіт. Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в
повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаний факт місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб. Перше інформаційне табло для виміру швидкості руху транспорту, що в'їжджає в Хмельницький, встановили в мікрорайоні Ружична, поблизу магазину «Хмельничанка». Табло інформує про швидкість руху автомобілів, які в'їжджають в місто, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Та додає, на трасі М-12 від початку року зафіксували майже 2000 правопорушень в сфері перевищення швидкості. 12 з цих перевищень було понад 50 км за годину. 61 заклад з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації водіїв зареєстровано в Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретар регіонального сервісного центру МВС Хмельницької області Людмила Лужняк. На початку цього місяця Кабмін вніс зміни, пов'язані з видачею водійських посвідчень та підготовки водіїв в автомобільних школах. Чи розпочалися зміни в автошколах, дізнавалася Анастасія Олексюк. Її репортаж ви побачите в підсумковому випуску новин о 19-й. Кордони районів Хмельниччини формуватимуться відповідно до територій створених об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив консультант Центрального офісу реформи при Міністерстві регіонів України Юрій Ганущак під час круглого столу зміни в адміністративно-територіальному устрої у Хмельницькому. Спочатку робиться громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. Райони – це будуть адміністративно-територіальні одиниці, де розташовані територіальні органи виконавчої влади. Ну, тобто це управління поліції, управління податкової, там, ну і так далі. Самоврядування ми там не передбачаємо. Тобто швидше всього, що виборів до районних рад у 2020 році не буде. За його словами, зараз розглядається питання про переформатування трьох районів – Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Шепетівського. Є критерії щодо районів. Найменше це 150 тисяч населення, вони обов'язково створюються на базі великих міст, міста понад 50 тисяч, мають бути, ну, перш за все, історична тяглість, крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть три районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади. Юрій Ганущак додає, розпочати роботу виконавчі органи влади в адміністративно-територіальних одиницях районного рівня планують з 1 січня 2021 року. Доступність фестивалю «Республіка» для людей з інвалідністю. Такий проект стартував у Хмельницькому. Його автори мають на меті зібрати благодійні кошти на закупівлю та встановлення на території проведення фесту платформ, пандусів, біотуалетів та душових кабінок для візочників. Про це каже організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. Ми побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина не військова, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж таки платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місту, що є люди, які не можуть, наприклад, просуватись без візків. За словами Андрія Зоїна, кожен, хто долучиться до допомоги, стає співавтором проєкту. Таких благодійників наразі вже є шестеро. На думку голови громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, такі заходи стирають перепони між здоровими людьми та людьми з інвалідністю. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ, і тому
між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті, і більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобні роду заходи. У Хмельницькому перевіряють та готують до роботи 5 фонтанів. Один у парку Шевченка, по одному в дендропарку, в парку Чекмена, на привокзальній площі та в фонтан закоханих. Планують запустити в роботу на Великдень 28 квітня, повідомляє начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Нагадаю, зазвичай фонтани в Хмельницькому вмикають 1 травня. Щорічний літературно-мистецький фестиваль «Поліття» відбудеться 29 квітня о 18 годині в Хмельницькому монотеатрі «Кут». Власну творчість на літературних читаннях представлятимуть поети Хмельниччини. Понад 25 поетів нашого міста та області, плюс кілька бонусних гостей, з якими зараз ведуться перемовини, зберуться в одному місці для того, щоб по 5 хвилин представити власну творчість. Це має бути щорічний літературно-мистецький фестиваль, метою якого є популяризація молодої української поезії, молодої української літератури, музики, авторської пісні. Інформаційний підсумок п'ятниці 26 квітня ми підіб'ємо о 19:00, тож я з вами не прощаюся.